У нас таке питання по поводу харчування пільгових категорій дітей. Ми знаємо, що обсяг коштів на поточний рік розглядається в встановленому порядку згідно чинного законодавства. Харчування заклади на даний період школи, садочки, технікуми та вищі навчальні заклади не працюють, бо зараз карантин. Державою гарантовано забезпечення харчування учнів пільгових категорій. Це діти-сироти, діти-інваліди, діти, позбавлені батьківського піклування, діти учасників бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. На період карантину у закладах освіти запроваджене на виконання постанова Кабінету міністрів від 11.03.2020 року 211 учні та студенти переведені на дистанційне навчання. Оскільки заклади освіти не мають змоги забезпечити харчування пільгових категорій учнів, у період дистанційного навчання під час карантину органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування можуть винести рішення, проголосувати, я вас дуже прошу, депутатів, зібратися, і компенсувати ці кошти, які закладені у бюджет. Вони є за програмою, за бюджетом. За програмою, за бюджетом, державне гарантування, статті, захищені статті. Просимо вас компенсувати ці кошти, ну, в вигляді грошової допомоги, в вигляді продуктів харчування. Дивіться, на даний час, я точно не підсчитувала, так будемо казати, 72 дні діти не харчувалися, але да, в законі, як діти не навчаються, але вони навчалися дистанційно, без прериву, вони навчалися, і вони повинні отримувати гаряче харчування. Це полягло, скажімо, на батьків малозабезпечені. Ви ж прекрасно розумієте, да? Витрати більше на воду, більше на світло, більше на продукти. От учасники бойових дій, дітки учасників бойових дій, харчувалися в день на 17 гривень 70 чи 80 копійок. Да, це в день небагато, але за оцей період на кожну дитинку 1274 гривні. У кожній сім'ї є там одна дитинка, дві-три. А це для мами і папи, вибачте, будь ласка, якась допомога. Ми просимо вас розглянути це питання. Я вам хочу сказати, що в Житомирській області виділялося продуктовими наборами. Як це правильне звернення? В других областях виділялися через Совбез, собиралися списки по школам чи відділ освіти. Вони прекрасно знають, які дітки харчуються, які є категорійні. Тим паче, я ж говорю, в бюджеті вони закладені на цей рік. Да. Ми з вами сьогодні розмовляли так з міським головою, не було заперечень, до бюджетна комісія розгляне, і думаю, в кінці кінців розблокуємо ми роботу ради і проголосуємо за те, що ви просите. Дякую. Дякую вам за турботу.